Predators and the Reaper. Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. Перша книжка із серії Predators. Хижак. Морана – донька одного з босів мафіозного угруповування. Вона дуже розумна, її IQ по опису сюжету є дуже високим, тобто вище будь-якого стандартного IQ. І Морана на прохання свого хлопця створила деякі програмні коди. Ті коди, які дозволяють під час їх використання дістати будь-яку інформацію про що завгодно і про будь-кого завгодно. Але так стається, що її хлопець її зраджує і викрадає ці коди. І вона розуміє, що ці коди насправді дуже небезпечні, і якщо вони потраплять не до потрібних рук, це може підставити що її, що її батько, так і взагалі спровокувати конфлікт між мафіозними іншими групами. Тому вона вирішила їх відслідкувати. І в процесі свого розслідування всі сліди її привели лише до однієї людини – до Трістана Кейна. Трістан Кейн відомий ще в суспільстві як хижак. Він був одним із найсильніших солдатів іншого ворожого угруповування. Тому Морана вирішує прокрастися на його територію і вбити його. Але, звісно, їй це не вдається. І на її здивування Трістан вирішує її відпустити, аргументуючи це тим, що вона буде у нього в боргу. Але хоч він її відпустив, та згодом він повертається. Він виходить знову на нашу головну героїню, але вже не сам, а зі своїм названим братом. Братом на ім'я Данте. І саме Данте був сином боса ворожої мафіозної групи. І вони просять головну героїню знайти ці коди, що б там не було. Тому що всі коди зводяться до Трістана. А Трістан їх насправді не викрадав. І якщо вони застосуються, то постраждає сам Трістан, чого не дуже так хотілося Данте. Але додатково до цього може виникнути новий мафіозний конфлікт, навіть війна. І для того, щоб не підставляти саму себе, Морана вирішує, що вона все ж таки погодиться з ними співпрацювати. Для того, щоб забезпечити те, щоб все було гаразд і не було ніякої війни. В процесі комунікації, розслідування і всього такого, вона розуміє, що Трістан її щиро ненавидить. І сам Трістан каже, що він єдиний, хто хоче її вбити. І навіть якщо хтось інший захоче її вбити, він цього не допустить. Бо саме Трістан повинен бути останньою людиною, яку Морана побачить перед смертю. Але чому він її ненавидить? Це загадка. Тому це їй треба розгадати. Переходячи до сюжету The Reapers, тобто Жнець, ми продовжуємо історію першої частини. Тут вже Морана розгадала таємницю, чому Трістан її ненавидить. І з ним-то вона змогла розібратися. Але, розгадуючи і шукаючи коди, вона дізнається дуже багато нової інформації, дуже багато нових таємниць. А особливо це злочини, які були скоєні більше 20 років тому. Відомо, що 20 років тому існував мафіозний альянс, де угруповування її батька і угруповування Данте і Трістана, вони були партнерами. Але щось сталося, через що вони розпалися. І невідомо нікому чому. І паралельно в цей же момент цих подій відбуваються масові викрадення дітей, особливо дівчаток до 10 років. Жертв налічувалось більше 20. Але найцікавіше, що в переліку дівчат, яких викрали, були дуже важливі люди для наших головних героїв, особливо для Трістана. Але ще більш цікаве те, що Морана теж була в цьому переліку. Але вона єдина, хто повернувся додому. І вона навіть не знала про це, і не підозрювала, і ніхто не знає чому. Тому їм це треба розгадати. І паралельно все ж знайти її коди. Пройдемося по плюсам і мінусів. Хоч це
рахується як невеличкий дарк романс, але на мою суб'єктивну думку, в першу чергу це мафія романс. І якщо вам подобається мафія, беріть цю серію, навіть не вагайтесь. Особливо мені подобається те, що це не банальний мафія романс. Тут дуже цікавий сюжет. Він ніхіра не клішований, тут не можна передбачити щось, тому що самі події, мені принаймні не зустрічалися при прочитанні інших таких романсів. Тому тут від мене такий непоганий плюс. Те, що мені подобається в цій серії, це те, що у нас є основна сюжетна лінія, яка є рушієм початку першої книжки. Але вона не є настільки простою, тому що з неї витікає ще одна сюжетна лінія, яка по розміру із основної сюжетної лінії витікає ще одна, яка по розміру ще більша і тягнеться ще далі. Тобто, розгадавши першу лінію в кінці тільки другої книжки, ми розуміємо, що все одно будуть залишатися нерозкриті питання, нерозкриті секрети, які плавно перетікають в наступні книжки. Всього в серії Dark Verse 6 книжок. Саме перші дві, вони закривають арку Морани і Трістана, але продовжують деякі сюжетні лінії, просто вже розкриваючи їх навколо романтичної історії інших персонажів. На просторах інтернету я чомусь вважала, що кожна книжка з цієї серії – це стандарт Елон. Тобто у нас є спільний всесвіт, але події не пов'язані з іншими. Але, як ми зрозуміли, ми не можемо почати читати третю, не почавши читати першу. Але я-то думала, окей, сюжетна лінія хай продовжується, але романтична лінія завершувалась би з кожною книгою. І уявіть моє здивування, коли я дочитую першу, я ще ніхіра не розумію, що там між ними відбувається. І тому виясняється, що треба починати другу. Але насправді це не прям так критично. Я це прочитала за годин 10, мабуть. Тут просто, якщо ви хочете одну книжку дочитати і видихнути, а не хапати одразу другу, тут вже буде для вас мінус. В цілому, чогось дуже радикального з мінусів я виділити не можу. Тут не банальний сюжет, не банальні герої, не банальна романтична лінія, кому як, але мені принаймні. Тут не було нічого, що мене би тотально обурювало ні в плані сюжету, ні в плані ліжка. Тут все було просто чікі-пуки. Це не банальна історія з морально сірим головним героєм, максимально розумною, не картонною головною героїнею. Тут ідеальна комбінація цікавого сюжету, гарячих сцен і дуже-дуже милих сцен, що прям розширяло їх стосунки, і це було прям приємним і неочікуваним бонусом. Топ цих перших двох книжок «Від ворогів до коханців». І мені дуже подобається динаміка побудови їх цього тропу і сюжету. Ця книжка ідеально підходить для людей, які люблять «Від ворогів до коханців», але не прям фанати величезного словбьорну. Тут вам повинна подобатися динаміка їх стосунків, але ви не будете чекати 90% книжки для того, щоб нарешті. Що мені найбільше сподобалося в цій динаміці, вони були ворогами, але нас не обмежували ніякими такими тепло-гарячими комунікаціями. У нас були легкі натяки, але фізичний контакт був, не майже одразу, але він був. І навіть секс між ворогами може бути дуже нічогенький, який потім плавно перетікає не тільки в те, що ми мали до того, а ще й максимально розвинені, теплі і приємні стосунки. Тому тут просто динаміка 10 з 10. З візуальних таких міні-дайоків я можу виділити лише невеличке оформлення. Самі книжки непогані. Я дуже люблю, коли в книжках білі сторінки. Багато хто це хуєсосить, а я дуже люблю. Але єдине, що мене так трошки здивувало, я б сказала, це саме оформлення розділів. Тому що, коли відкриваєш першу книжку, у нас на початку кожного розділу є якийсь символ, елемент і так далі. І чомусь по якості друку саме цього елементу було відчуття, що дістали якусь дуже маленького формату картинку, намагалися її розтягнути, і я бачила більшість пікселів цього зображення, ніж
потрібно було. І це дуже дивно. Але з кожною книжкою, мені здається, буде покращуватися. Я не дивилася ще третю, але в другій вже оформлення розділів було більш креативне, таке, і тут не було ні пікселів, нічого такого. Можливо, все одно відчуття, що дизайн робився на коленочках, але, кому як, це вкусовщина. Авторка цих книжок – Рунікс. Єдина книжка, яку я до того читала від цієї авторки, була Готикана, яка, я б не сказала, що мені дуже не сподобалася, але питань було багато. Дуже багато. І я чула про цю серію, і в неї були неймовірні, чудові відгуки. І я розраховувала, що ця книжка буде дійсно гарною і доброю. І я не помилилася. На моє здивування, незважаючи на упереджене ставлення за рахунок Готикани, ця серія в мільйон разів краще. Сюжет в мільйон разів краще. Стосунки, я не знаю, як в інших буде, але тут авторка просто величезна молодець. Мені прям дуже сподобалося. Можливо, Готикана була якоюсь її першою роботою. Я не перевіряла роки видання, але відчувається, що щось там було сире і недороблене. Тут, якщо ще воно і далі буде розвиватися, що сюжет, що трошечки, просто їх стосунки вже не будуть головними, але все одно будуть опис їх розвитку, і плюс ще одні якісь стосунки. Це просто прекрасно. Єдиним сюжетним недоліком, який можна виділити, це коли авторка описує якусь справу, дію, яка має професійний нахил. І коли цю книжку бере людина, яка працює в тій чи іншій сфері, яка описана в книжці, вона може розуміти абсурдність деяких моментів. В даних книжках Морана була, я б не сказала айтішницею, і я б не сказала прям дуже сильно хакером, але вона була дуже технологічно розвиненою. Тобто вона написала програмні коди, які дуже все ламають, тобто тут трошки від хакера. Вона сиділа в Торі, вона розбиралася в цих всіх аспектах. Але у мене, як у людини, яка має дотичне відношення до даної сфери, були питання. І я не скажу, що динаміка і структура того, що вона робила, дуже погано прописані в цьому плані, але вони і не детально описані, через що виникають питання. Наприклад, у неї вкрали коди. І як би я не намагалася зрозуміти, в якому форматі це виглядає, я таки не зрозуміла. Але від цього дуже багато залежить, тому що є шанс, що її роботу, яку спіздили і потім благополучно повернули, можна було би скопіювати. Але по сюжету було зрозуміло так, що це неможливо. І я не розумію, чому. Тобто, мені треба зрозуміти, як виглядали ці коди. Посередньому читачу, насправді, похуй. І це нормально, що це не детально описано. Воно описано достатньо цікаво і більш-менш якісно для людей, які абстраговані від цієї сфери, але для людини, яка має трошечки знань в цій сфері, це, іноді дивно виглядало, чесне слово. Але це було прикольно. Можливо, трошки крінжово, але прикольно. Тому що враження було, от ви читаєте про щось хакерське і зазвичай уявляєте щось таке. Але якщо задавати розумні питання, і ці питання буде задавати людина, яка трошечки в цьому шарить, то дії персонажки для таких людей будуть виглядати ось так. Перейдемо до розбору героїв. І почнемо ми з Морани. Це головна героїня, яка мені подобалася майже так само, як і головний герой. Так, романтизувати її, звісно, буде більше Трістана, це очевидно. Але за рахунок того, що Морана мала високий IQ, вона робила максимально багато розумних речей. І зараз я кажу не про технологічні моменти, а в плані комунікації протягом сюжету з іншими людьми і з собою. Наприклад, якщо до неї виходить якийсь таємничий челік, пропонує якусь сумнівну угоду, або вона дізнається якусь їбейшу інформацію, вона не буде пертися туди сама,
з бажанням розрулити все сама, не знаю, не полагаючись на мужиків довкола або ще щось. Вона іде і обговорює все, що, блядь, вона дізналася з головними героями. І вони разом, використовуючи свої зв'язки і все інше, роблять розумні правильні речі. І тому вона жодного разу не опинялася в пізді за своєї власної провини. Так, вона опинялася в пізді, з якої дуже, до речі, вдало виходила, тому що вона, знову ж таки, вона сильна, моральна, розумна і таке інше. Але мені, принаймні, жодного разу при прочитанні цих двох книжок, жодного, не хотілося її уїбать. Жодного. І це неймовірне відчуття, чесне слово. Але були моменти, коли вона розсуджувала щодо своїх почуттів, скажімо так. Це не було дуже крінжово, чи дуже тупо. Тобто вона не заперечувала, знаєте, своїм цим таким тупим способом почуття. Вона розбирала це по поличкам. Вона дуже багато, по-розумному, логічно обдумувала. Чому її тіло так реагує? Чому він їй так подобається? Знаєте, це непогано. Але враховуючи її IQ, в той момент, коли вона про це думала і виглядала буквально ось так, мені вже було зрозуміло, що, блядь, з нею відбувається. І вона до цього приходить. Я б не сказала, що вона прям дуже довго про це думала. Вона зважувала всі за і проти дуже логічно, враховуючи причину його ненависті, його минуле, його теперішнє, її минуле, її майбутнє. Коротше, адекватна, розумна жінка, яка взялась за мужика, просто 10 з 10. Я від неї в захваті. Тепер Трістан. Tristan the Predator came. They called him the Predator. His reputation preceded him. He rarely went on the hunt, but when he did, it was over. Don't you know not to run away from predators, sweetheart? We like the hunt. Читаючи першу книжку, насправді Трістан не так багато був розкритий. В цілому ця книжка ведеться від третьої особи, але все одно від перспективи головної героїні. Тобто, хоч у нас іде опис він, вона, вони, але все довкола відштовхується від того, що робить головна героїня. Тобто, коли зникає Трістан, ми не знаємо, де він, ми не знаємо, що він, ми не знаємо, що він думає. Але, просуваючись по сюжету і просуваючись в стосунках, ми, хоч і теж з призми сприйняття головної героїні, але його дізнаємося краще, особливо спостерігаючи за його вчинками. Тобто Трістан – це той чоловік, який не буде вам потякати, він не буде робити якихось обіцянок, він мовчки візьме і зробить. Я вважаю, тут не треба нічого коментувати, тут просто 10 з 10. Коли я поглибилась в його натуру і який він є в стосунках, коли вони вже ненавидять один одного, єдине, що мені дуже хотілося зробити при прочитанні – вилазь звідти! Вилазь! Але він не виліз. Стосунки з Трістаном, базуючись на першій книжці особливо, відчувалося, що це буде щось дарк-редфлежне. От просто, не знаю чому. Але всі ці натяки, які ви зустрінете на початку своєї головешки, розсіюються просто попелом його морально-сірого характеру. Їх стосунки будувалися, хоч, можливо, і дивно моментами, але, незважаючи на його цей моралі Грей вайб, в якому мені хотілося буквально втопитися і подякувати за це. Але це були настільки теплі, атмосферні стосунки, просто, вони такі котики, такі зайчики, я, не можу. Тому що Трістан, він виглядає як висока, широка, накачана шафа. Він хижак для всіх довкола, окрім Морани. Він не перетворюється з нею на якогось мега-софт-тач, там голден ретривер. Ні, він залишається зі своїм моралі Грей характером. Але просто це треба читати, щоб зрозуміти, які вчинки він робив, за які ви будете просто його обожнювати.
Тому Трістана я додаю в свій книжково-мужицький гарем з широко розкритими дверима і ногами. Це ідеальна комбінація, коли у нас є типу бедбой, але він будує такі ахуєнні стосунки, а ще у нього є величезний, ахуєнно величезний, крутий байк. Ну, я більше нічого не можу сказати. Тут все і так ясно. Що тут думать? Я не понімаю, що тут думать того? Другорядні герої тут додаються поступово. І якісь проходять дуже швидко, якісь затримуються надовше. І будуючи серію, я думаю, всім буде зрозуміло, що ті другорядні персонажі, які з'являються набагато довше, вони отримують свою окрему історію. Тому я принаймні знаю, про кого третя книжка. Я так і не зрозуміла, про кого наступні, можливо, це розкриється далі. Але за рахунок цього, якщо ви берете серію і ви можете ознайомитися з коротким описом позаду, то коли ви зустрічаєте смерть якогось із другорядних персонажів і знаєте, що про нього є сольна книжка, ну, просто хочу сказати, блядь, кого ти найобуєш? Ну, блядь, я читала зворотню сторону книжок. Не найобуй. Я знаю, що це ваші приколи. Те, що я обожнюю в комунікаціях з будь-якими другорядними персонажами будь-яких книжок, це те, що вони починаються так відсторонено, холодно, з недовірою, але вони поступово перетікають в теплі, дружні сімейні стосунки. І просто, ну, мені прям дуже подобається, як Данте, який прийшов разом з Трістаном, вписується в цю, ну, трійцю героїв, тому що, хоч і Данте офіційно не головний герой цих двох книжок, він герой буде інших книжок, але він не відчувався прям, ну, дуже-дуже другорядним. Він не завжди з'являвся, але він просував сюжет. І, він дуже класний. Як другорядний персонаж, він не виділявся чомусь дуже-дуже особливим нам. У нього не були якісь внутрішні приколи. Можливо, не завжди. Можливо, іноді. Але, ну, вони не так запам'ятовувалися, як з іншими якимись персонажами. Але він все одно от створює цю атмосферу, за що, ну, блядь, це просто класно і неймовірно. Це рахується як Dark Romance, на мою суб'єктивну думку, який можна брати для легкого читання, якщо ви початківець. Принаймні, ці дві книжки. Оцінюємо поки їх. Тут є згадки злочинів, які вказуються в тригер-ворнінгах, але вони згадуються мінорно і без деталей. Можливо, деякі з книжок далі будуть більш темніші, тому що ті мінорні злочини, які згадуються ось тут, я знаю в одній із історій, сольних історій, логічно, що опишуться більш детально. Наразі в цих двох книжках це, ну, взагалі, згадалося, зафіксували, і все на тому. Тому, тут я би поставила десь 2 з 10, як Dark Romance. По сюжету і розвитку. Максимально небанальний, цікавий, мафіозний сюжет. Мені дуже подобається побудова їх стосунків. Це ідеальна комбінація від ворогів до коханців, які разом переплітаються в щось дуже тепле, миле моментами і гаряче. Тому в цьому плані тут 10 з 10. I'm in so love with you, caveman. You can't take that back. I'm not going to take it back. I mean it, Marana. You cannot take it back. Do you understand me? I won't. Tell me again. I'm in love with you, Tristan Kane. I don't expect you to say it back. I don't need you to. I just need you to keep on loving me. По гарячим сценам. Тут секс присутній, очевидно, да. Але він не є головним аспектом. Він є важливим доповненням стосунків, тому що, як кажуть, перші поштовхи від ворогів до коханців можуть бути фізичними поштовхами. Да. Але я б не сказала, що воно було так багато, як би, можливо, хотілося. І, да, воно було не настільки деталізовано описане, так, щоб це, як було, наприклад, в Zetsy Club, ну, порівняно з ними, тут все дуже прилічненько. Все дуже класично, навіть в жопу ніхто не ліз. Але це було так, що ви читаєте, і ви не прям моментами дуже хочете, щоб ви не поїбалися, але в процесі читання ви про це забуваєте.
Вам дійсно важливо щодо їх стосунків і щодо сюжету. І вже коли зустрічається щось, що стосується ліжка, це приємний бонус, тому жодних претензій. Тому в цьому плані я оцінюю це як 7 із 10. Серію, на жаль, я поки оцінити не можу, тому що я прочитала лише 2 книжки з 6. Але ми оцінимо арку Морани і Трістана. Враховуючи ахіренні їх стосунки, побудову, все інше, сюжет, я десь поставлю цій книжці 8 із 10. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.